У ботанічному саду Дніпра майже 3500 видів рослин з різних куточків планети. Тюльпанове дерево з Америки, метасеквоя з Китаю, квітучий чагарник, керія з Японії. Це ботанічне розмаїття, що росте і квітне на майже 30 гектарах, знов радує дніпрян та гостей міста. У нас зараз розпочинається сезон квітування троянд, відповідно. І якраз зараз вже десь близько 4 сортів мають бутони, квіти, починається активне квітування. І, до речі, що цікаво, десь на 2 неділі раніше це розпочалося, ніж звично. Тобто трошки йде з опередженням. І, відповідно, в нас продовжують квітувати колекції Вейгел, розпочинають активно квітувати колекції садових жасминів. Пані Олена – постійна відвідувачка ботанічного саду. Знає в ньому кожну рослинку і до карантину гуляла тут по кілька годин. Розповідає, аби не прогавити і вчасно заїхати помилуватися красою, уважно відслідковує інформацію про періоди цвітіння рослин і квітів в інтернеті. Жінка дуже любить аромати півоні, буску та сакури. Це було просто болезненно, коли ждеш цілий рік, коли зацвіте магнолія, сакура, сирень, і говорять тобі, не можна. Для мене це було дуже тяжело. Тому, як тільки сказали, що сад відкривається, першим ділом все бросила, приїхала. У ботанічному саду кажуть, якось по-особливому не готувалися до відкриття, бо ж у співробітників щодня вистачає роботи на території. Якісь рослини треба полити, інші пересадити чи підживити. Тому, коли пом'якшили карантин, вони просто відчинили свої двері для відвідувачів. Вмовляти любителів краси не довелося. Кожного дня ботсад відвідують майже 2 сотні людей. З 8 години до 15 години будьте ласкаві, проходьте, крім вихідних днів. Але при собі потрібно тримати маски, бажано рукавички. І, відповідно, бажано підтримувати дистанцію близько 1,5 метра і не створювати великих скупчів. Тобто групками, невеличкими, 2-3 людини. Квитки до ботанічного саду можна придбати на вході. Дорослий коштує 15 гривень, дитячий – 9. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».